Чи замислювались ви колись, чому на постійній основі передивляєтеся губку Боба? Неважливо, скільки вам 15, 20 чи вже за 30, все одно, коли ви бачите цю пористу губку, у вас з'являється легка посмішка на обличчі і на душі стає тепло. Ну, ще. Якщо ви думаєте, що це просто ностальгія, про що я вже робив відео на своєму основному каналі, то ви помиляєтесь. І зараз зрозумієте чому. Відео на тему «В чому геніальність губки Боба» дуже багато, але жоден з них не дає відповідь на це клікбейтне питання повною мірою. Я детально підійшов до цієї теми, передивився майже всі серії губки Боба, напружив свій... засерфив десятки форумів і інших цікавих сайтів по Бобу та проаналізував побачене, щоб ви нарешті дізналися, чому ви так любите цей мультсеріал. Як губка Боб змінив твоє дитинство, і ти навіть цього не помітив. Таку інформацію ви почуєте вперше, я вас запевняю. Отже, у чому геніальність губки Боба? Розділ 1. Як на світ з'явилась губка? Ідея. Канонічно починати такий детальний аналіз саме з початку створення шоу, або ж ще раніше, з ідеї. Напевно, майже всім відомо, що автор мультсеріалу Стівен Гілленбург. Він був морським біологом і прекрасно знався на жителях океану. Не хвилюйтеся, більше такої очевидної інформації майже не буде. Це просто плавний початок, щоб ви випадково не подумали, що потрапили на клікбейт. Отже, ідея створити свій уявний підводний світ виникла давно. У 1984 році Гілленбург написав та проілюстрував освітній комікс, у якому розповідається про морських жителів. Комікс був створений для його студентів задля більшої зацікавленості в темі. Як ви зрозуміли, в цей період Стівен працював викладачем. Сам комікс не вийшов за межі класу і довго вважався втраченим. Але цього року ось цей художник повідомив у Твіттері, що отримав від товариша оригінал коміксу і опублікував його. Повну версію я залишу в своєму телеграм-каналі. Як сказав сам Гілленбург у інтерв'ю, я намалював його, коли викладав у теперішньому інституті океану, щоб допомогти цікавим способом пояснити життя організмів, що живуть у приливних басейнах вздовж узбережжя Південної Каліфорнії. До речі, на таку ідею його наштовхнула документальна телепередача «Підводний світ» Жака Кусто про дослідження океану. Вплив Кусто на Стівена ми ще помітимо в майбутньому, адже творець найкультовішого мульта 21-го століття увіковічить свого ідейного наставника у персонажі. Але про це пізніше. Губка Бой або ж перший концепт губки. Губка Боб пройшов декілька етапів еволюції, щоб виглядати таким, яким ми звикли його бачити. В своїй першій архетипній версії губка був схожий на звичайну морську губку. Він мав округлу форму, як його батьки. Лише пізніше він перетвориться на квадратну побутову губку. Хоча можете назвати його і шматком сиру, від чого у Стівена дуже горіла срака. Отже, після викладання Гілленбург вирішив пошукати себе в Каліфорнійському інституті мистецтв та зайнятися анімацією. Пізніше він отримав роботу в компанії Nickelodeon над мультсеріалом «Сучасне рокове життя». У 94-му році Стівен повертається до власного проекту та активно починає розробляти концепцію приливної зони, який зовсім скоро стане відомим як губка Боб квадратні штани. Але зачекайте, в назві підрозділу я вказав губка Бой. Дякую, Крапсе. Саме так. Оскільки по завершенню першої концепції мультсеріалу Стівен дав головному персонажу ім'я Губка Бой. Він був дуже схожий на класичного Боба, але мав деякі відмінності. Бой був вищим та носив кашкет. Пізніше Стівен вирішує дати головному персонажу інше ім'я, а саме Губка Боб квадратні штани. Потрібен помічник.
Стівен Гілленбург мріяв створити мультсеріал, який би приносив радість і веселощі людям. Його ідея виношувалась та проходила декілька етапів протягом 15 років. І одного дня Стівен наважився піти до керівництва Nickelodeon, щоб отримати кошти для створення пілотної серії. Морський біолог з освітою та роками викладацького досвіду прийшов у гавайській сорочці та під гавайську музику презентував свій проект, демонструючи тераріум з персонажами. Такий незвичний підхід міг назавжди стати хрестом для губки Боба, але Стівену вдалося залишити лише позитивні враження від презентації та вибити потрібні гроші на пілот. Вже 17 липня 1999 року у світ виходить перша серія першого сезону «Потрібен помічник», яка переверне всю гру у світі мультиплікації. Гілленбург навіть не здогадувався, що запустив попкультурну бомбу сповільненої дії під назвою «Губка Боб». Розділ 2. Концепція мультсеріалу. Перший успіх. Мультсеріал отримав шалену популярність. За перший рік Губка Боб зібрав для Нікелодіума 13 мільйонів глядачів. Не лише діти, а й дорослі були в захваті від такого сеттінгу та персонажів. Це було щось нове. Те, що змогло тримати увагу цілої сім'ї протягом всієї серії. Але здавалося б, чим цей мультфільм відрізняється від десятків інших подібних. Щоб це зрозуміти, варто повністю розібрати Губку Боба на окремі елементи і скласти їх знову воєдино. Лише таким чином ми дізнаємося, як Губка Боб зміг стати популярним серед різних поколінь. Стати мультом, через призму якого можна досліджувати філософські ідеї, і це не просто слова. Існує реальна збірка есе, у якій різні автори розглядають епізоди персонажів і теми з Губки Боба, щоб дослідити глибокі питання буття, моралі, логіки, суспільства та інші філософські концепти. Книга є у відкритому доступі, але, на жаль, лише англійською мовою. А якщо вашого рівня англійської не вистачить для розуміння цієї книги, то з цим допоможе онлайн-школа англійської мови. Антишкола – це 100% уроку англійської. Заняття з нейтівами та україномовними репетиторами за однаковою ціною, купа безкоштовного контенту та можливість змінювати викладача, поки не знайдете свого ідеального. До речі, в жовтні Антишкола святкує свій 10-й день народження і дарує круті подарунки. Довічні уроки англійської для 10 щасливчиків. Кожен, хто придбає курс до 10 листопада, автоматично бере участь у розіграші, а з промокодом KAIVAI10 ви ще й отримаєте знижку в 10%. І не забудьте визначити свій рівень володіння англійської. До того ж, це не банальне тестування, а новий унікальний відеотест від Антишколи, який повністю занурить вас в англомовне середовище. Тож, не гайте часу, як Патрік перед телевізором, переходьте на сайт Антишколи, проходьте тест і починайте говорити англійською вже сьогодні. Усі посилання в описі. Герої. Я думаю, нікому не буде складно перелічити всіх героїв цього мультфільму, але давайте поглянемо на них під іншим кутом. І ні, я не маю на увазі божевільні теорії про те, як персонажі уособлюють смертні гріхи. Я про детальний аналіз. Губка Боб, як головний персонаж, не є головним у їхньому всесвіті. Розумієте, більшість мульти чи кіно всесвітів будується таким чином, що навколо персонажа обертаються різні конфлікти. Звісно, різні ситкоми інколи дають нам серії без головного героя, але Гріфіни не Гріфіни без Пітера, Сімпсони не Сімпсони без Гомера. Але чому Губка Боб без Губки Боба – Губка Боб? Починати з відміни персонажа – така собі ідея, подумаєте ви. Але саме через деконструкцію я вам поясню геніальність. Отже, Губка Боб не завжди є каталізатором всіх конфліктів. Так, навколо нього кружляють основні сюжети, але підводний світ залишається підводним світом своїми умовами. Гілленбург дуже гарно зміг створити цей світ таким чином, щоб він не руйнувався за відсутності якогось елементу. Завжди Сенді щось робить, бізнес пана Крабса
працює, навіть без Боба, а Патрік завжди займається своїми справами. Герої мультфільму нагадують більше ансамбль, де кожен є самостійною фігурою і будь-який персонаж може бути головним героєм епізоду. Зараз я наведу приклади, але вас, мабуть, муляє думка по типу «А чому тоді принцип без головного героя не працює у інших подібних мультиках?» Це хороше питання, яке має не гіршу відповідь. Якщо ми візьмемо, припустимо, тих самих Сімпсонів, ніякої хімії не відбуватиметься через тісно пов'язані сімейні конфлікти. Вони чітко заточені на класичну американську сім'ю, навіть якщо серія виключно про Барта чи Лізу. Ці персонажі існують лише в тандемі. І байдуже, що 90% серії ми можемо бачити одного Гомера. Каталізатором конфлікту є його сім'я, вони впливають на його дії, а значить, без них він не цікавий, як і інші персонажі. Аналогічна ситуація з Гріфінами, Шоу Клівленда та іншими. В губці Бобу кожен персонаж самобутній. Їх нічого не пов'язує на найвищому рівні. Вони всі просто друзі, і кожен займається власним життям. Конфлікт будується на взаємодії протилежностей і змішуванні їх знову та знову, створюючи нові умови і суперечності. Дуже подібний принцип персонажів у Південному парку. Як не міняй персонажів місцями або кого не викидуй, навіть з цієї четвірки, все одно Південний парк залишатиметься Південним парком. До речі, хто пропустив, можете зацінити айсберг по цьому мульту, який вийшов 2 тижні тому. Отже, чому Губка Боб без Губки Боба – Губка Боб? Перейдемо до прикладів, щоб стало зрозуміліше. Серія «Чужі водорості завжди зеленіші», у якій Планктон міняється місцями з Крабсом та стає власником Красті Крабу, а тоді виявляється, що керувати рестораном не так просто. Планктон зіштовхується з постійними проблемами, включаючи вимогливих клієнтів та Губку Боба, який є другорядним. Зрештою, він не витримує стресу і вирішує повернутися до свого звичного життя. Ще одна серія про одноклітинного Армія Планктона, у якій він вирішує зібрати військо своїх родичів. Він запрошує всіх планктонів до Бікіні Ботома для масштабного нападу на Красті Краб. Але коли вони прибувають, виявляється, що всі його родичі – прості фермери, і їх цікавить не якийсь там секретний рецепт, а реальні речі першої необхідності. Не обіцявши простакам всього, чого забажають, Планктон намагається використати їх для захоплення ресторану. Звісно, план провалюється. Його опонент має також декілька особистих серій, як до прикладу День народження доньки, про те, як Крабс забув про день народження Перл і тепер намагається організувати для неї ідеальне свято. Він відправляє Губку Боба, як другорядного персонажа, купувати подарунки, даючи йому свою кредитну карту. Хоча вечірка на честь Перл, як завжди, виявляється провальною через скупість Крабса, але наприкінці день народження рятується завдяки виступу її улюбленої групи, яку випадково замовив Боб. Отже, хоч в цих серіях і присутній Губка Боб, але він не грає вирішальної ролі. На його місці міг бути хто завгодно, навіть Сквідвард. Хоча цей персонаж є дещо складнішим, і його варто розглядати з іншої сторони, а саме в дуеті з Бобом. Поясню, чому саме у наступному розділі, адже цей тандем охоплює ширшу тему, ніж просто герої. Конфлікт. Отже, про Сквідварда. В нього також є свої епізоди, але вони дещо іншої будови. До прикладу, у епізоді «Страйк Сквідварда», незадоволений своєю зарплатнею, Сквідвард організовує страйк проти пана Крабса. Він переконує Губку Боба приєднатися до нього, щоб разом пікетувати Красті Краб, вимагаючи кращих умов праці. Містер Крабс спочатку ігнорує їх вимоги, але згодом погоджується на переговори. Губка Боб, не розуміючи концепції страйку, руйнує ресторан, хоча свого вони дійсно досягли. Подібна по принципу серія – це «Смертельний пиріг», у якій Сквідвард купує у піратів подарунок та, не знаючи, що він насправді є вибухівкою, дарує Губці Бобу.
Думаючи, що губка Боб його з'їв, а тому помре до заходу сонця, Сквідвард відчуває свою вину, тому намагається зробити останній день Боба незабутнім, виконуючи всі його бажання. Однак виявляється, що губка Боб не з'їв пиріг, а приберіг його. В кінці епізоду подарунок все-таки вибухає. Ще одна серія такого типу – вихідний Сквідварда, у якій пан Крабс залишає кальмара за головного, оскільки має йти до лікарні. Перекинувши всі обов'язки на губку Боба, Сквідвард, недовго думаючи, злинює з роботи, щоб насолодитися відпочинком. Але як тільки він вирішує розслабитись, його не покидає думка за відповідальність ресторану і губку Боба. Кожному разу йому здається, що щось має трапитись. Так і не відпочивши і довівши себе до шизи, кальмар повертається до роботи. Так що ж поєднує ці епізоди? В них головним все-таки є Сквідвард, а не губка Боб, як би це могло здатися на перший погляд. Але чому Планктон, пан Крабс та навіть Патрік мають свої особисті серії, а Сквідвард ні? Щоправда, все-таки є виключення – серія Сквідвілд, але про це пізніше. Все тому, що Сквідвард є найближчим персонажем до губки Боба. Так, не Патрік. Саме Сквідвард виступає балансом гумору, будови і цікавості Боба. Ось просто подумайте, губка Боб поводить себе як дитина, імпульсивно, бавлячись і не сприймаючи всерйоз роботу та рутину. Для нього це все гра. На противагу Сквідвард сприймає все як доросла людина. Саме ось так ми сприймали себе, коли вперше дивились губку Боба, а зараз бачимо себе швидше ось так. Але я не про це. Чому цей мультик дивляться всі покоління? Відповідь на цю таємницю дам у кінці розділу. Поки розглянемо концепцію інь-янь, де персонажі є протилежностями, але при цьому одним цілим. Зараз поясню, як це. Є такий цікавий відос, який дуже вплинув на моє дослідження цієї теми. Повну версію я закріплю в коментарях, а тут коротко перекажу деякі тези. Пам'ятаєте епізод СБ-129, у якому Сквідвард намагається усамітнитися, щоб спокійно пограти на кларнеті? Ця серія є максимально незвичною у своєму сеттінгу та візуальному стилі. І не просто так. Вона намагається підняти філософську ідею Ніцше вічного повернення, в якій йдеться про те, що на безкінечному відрізку часу зі скінченним числом подій усе повторюється знову і знову, до безкінечності. Тобто все циклічне, і через невідому кількість років все рано чи пізно відбуватиметься з точністю, як зараз. Сквідвард в цій серії потрапляє в різні часові проміжки. І в минулому, і в майбутньому він зустрічає губку Боба та Патріка, як би далеко він не стрибнув у часі. Важливим лейтмотивом цієї серії є сачок, оскільки несправжньою зав'язкою стає полювання на медуз. Сквідвард, шукаючи самотність у різних часових проміжках, потрапляє туди, де вже існував, і в минулому навчає губку Боба та Патріка ловити медуз. Якщо ви подумали, що саме він з майбутнього навчив їх полювати в минулому, то наважусь припустити, що ви помиляєтесь. Тому що навіть в кінці серії ми чуємо такий діалог. То той дурень, який навчив вас цій дурнуватій грі? Це ти, Сквідварде. Ні губка Боб, ні Патрік не могли знати, що їх доісторичних предків навчив саме Сквідвард, тому Сквідвард навчив їх і в цьому часі. І Сквідвард з майбутнього навчив майбутньому, і Сквідвард з минулого навчив минулому. Просто ось цей кальмар зміг побувати у всіх часах і поза часом. Саме в позачасі відкривається інший важливий елемент серії, який розкладає все на свої місця. Коли Сквідвард отримує ту саму бажану самотність, буквально за мить він лякається свого бажання і намагається втекти, благаючи повернутися до губки Боба, Патріка і дому. Так само у серії Сквідвіл, де Сквідвард дуже швидко нудиться від життя з подібними йому кальмарами. Цей, на перший погляд,
погляд, неважливий момент у серіях є якраз ймовірним підтвердженням, що Сквідвард існує лише в тандемі з Губкою Бобом і Патріком. Хоча в самому мультфільмі вони можуть виступати абсолютно самобутніми і не з'являтися у деяких епізодах. Я все веду до того, що Сквідвард і Губка Боб – це одне ціле. Ви просто згадайте, по якому принципу починаються серії, які пов'язані на цьому тріо. Губка Боб та Сквідвард мають завдання чи конфлікт, конкуренцію. Губка наївно робить по-своєму. Сквідвард намагається довести, що потрібно робити по-іншому. На цьому етапі вони вирішують конфлікт протилежно, але у висновку отримують те, що було поставлено в завданні. Ще я почув цікаву тезу, що не лише Сквідвард переживає так звану депресію, а й Губка Боб. Тобто, як ми вже побачили, вони дуже часто опиняються в однакових обставинах, але по-різному реагують. У Губки є багато своїх щоденних викликів, але він через це не знаходиться в перманентному смутку. Герой розуміє, що є проблема, і він її вирішить. Сквідвард ж усвідомлює, що після проблеми настає інша, через що глобально нічого не зміниться. Ось вам і дитяче, і доросле сприйняття. Саме завдяки цьому принципу мультфільм Губка Боб цікавий для дітей і дорослих. Кожен з нас колись був Губкою Бобом, але з часом стали Сквідвардом. Ми тепер дивимося на той самий мультик через іншу призму, навіть цього не усвідомлюючи. Щоб так подивитися на інший анімаційний фільм, треба напружитися і думати, через яку призму ти дивишся, а тут це просто відбувається з віком. Ось один із найголовніших ключів до розкриття таємниці Губки Боба. Стівен створив мультсеріал з паралельним сприйняттям. Вернімося до героїв, щоб закрити цей розділ. Як ви зрозуміли, хоча герої самобутні і повністю самостійно існують в Бікіні Ботом, але завдяки поєднанню Боба і Сквідварда ми одну і ту ж історію бачимо двічі. Лише на тему персонажів можна писати цілу курсову роботу, оскільки що Планктон, Сенді, Патрік та інші є не просто сценарним корком, а самостійними елементами у світі Бікіні Ботом. Як на мене, цей детальний аналіз всіх персонажів буде занадто душним, тому ще лише згадаю епізодичних персонажів, які пропрацьовані не гірше, аніж другорядні, через що також запам'ятовуються. Спробуйте згадати епізодичних персонажів в інших мультфільмах. У Губці Боба ми маємо Баблбаса, якого так не любили в дитинстві, Фреда з його ногою, чи навіть Флетса, який намагався побити Боба. Кожен з них має характер і виразний стиль. Окремо варто згадати живих персонажів, які чудово розбавляли цей підводний сеттінг, надаючи йому глибини, як би каламбурно це не звучало. Той самий художник з епізоду Кривулька, Пірат Печі та Водолаз, який є прототипом Жака Кусто, завдяки якому у Гіленбурга з'явилася ідея створити всім відомий мультфільм про морських жителів. Розділ 3. Секретна формула Губки Боба. Змістовність. Як ви зрозуміли з минулого розділу, мультфільм Губка Боб існує в суперпозиції, будучи одночасно для дітей та дорослих. Але виникає одне питання, яке особисто мене бентежить дуже довго. Спробуйте згадати, чого навчив вас цей мультфільм? Дружби? Дурня якась. Може, шукати щастя в дрібницях? Бути щасливим? Це все повна нісенітниця, яку міг би сказати Typical Чел у відосі про Губку Боба. Ми копаємо глибше. Розумієте, Губка Боб багаторівневий. Хоча не тільки він, а й багато інших, але ця рівневість будується не так, а ось так. Думаю, ви вже здогадалися, що це пов'язано з парою Сквідварда і Боба, але це лише один із китів. Повернімося до питання. Чого навчив вас Губка Боб? Важко сказати, правда? Тоді чому його дивиться весь світ? Більшість мультфільмів намагаються втиснути дуже чітку мораль у кожну серію. Деякі мультфільми роблять це комічно прямо в лоб, деякі навпаки приховують і лише між стрічок прочитуються якісь наративи. У Губці Бобу все інакше. Стівен Гіленбург не намагається навчити дитину чогось, а лише підштовхнути до розуміння. Урок побудований таким чином, що він
занадто абстрактний. Кожна серія несе мораль, але занадто розмиту. Через це кожна людина знаходить щось своє. Щось типу як прочитування гороскопів чи тлумачення сновидінь. Коли ти малий, ти бачиш набір приколів і ситуацій. Дорослий ж намагається слідкувати за історією і отримує свою логічну зав'язку з якою-не-якою, але мораллю. Звісно, є серії, які намагаються показати конкретний урок дітям, але їх меншість. Як до прикладу, серія «Мильна піна» про те, що не такі страшні лікарі, як їх малюють, або ж про будь-яку залежність у серії «Гачки». Саме в канонічних перших 3 сезонах цієї моральності найбільше. Коли Стівен відійде від штурвалу корабля під назвою Губка Боб, все далі і далі шоу буде відходити від цієї моральності. Так ось, як не крути, це все-таки виключення із правил, адже здебільшого серії дуже завуальовано намагаються нам донести якусь тезу і сприймати ми її можемо двояко. Навіть всім відома серія про прокрастинацію, де Бобу дали домашнє завдання написати есе на тему «Що не можна робити на світлофорі», показує, наскільки важкою може бути ця проблема. Губка Боб не може взяти себе в руки, допоки в нього не залишаються лічені хвилини. І якби це був мультфільм з горизонтальною будовою, серія б закінчилась на тому, що Боб отримує свою нагороду за виконане завдання. Але ні, він дізнається, що це завдання відмінили. Саме на цьому моменті розбивається сприйняття проблеми. То не варто було нічого робити? Чи можливо зробити одразу? Все залежить від ситуації саме у вашому особистому житті. Якщо ви сприймете фінал серії чисто як каламбур, я приведу ще один приклад, щоб ви зрозуміли, про що я. Серія «Нещасний випадок», у якій Боб випадково травмується і вирішує більше ніколи не виходити з дому, оскільки боїться все своє життя провести ось так. В кінці епізоду Сенді та Патрік вигадали план – переодягнути Патріка в горилу, щоб це побачив Боб та вийшов з дому на порятунок друзям. Губка Боб вийшов і зрозумів, що нещасний випадок, який з ним стався, це лише випадковість, а на вулиці не небезпечніше, аніж де-інде. Здавалося б, на цьому моменті ця серія могла б завершитись, але ні звідки з'являється справжня горила, яка розриває губку навпіл. І ми проходимо до того ж самого висновку, що все залежить від конкретної ситуації. Сприйняття мультфільму залежить тільки від ваших обставин. Інший тип ось цього навіювання моралі відбувається завдяки метафорам та аналогіям. Серія про чрезмірний тиск на близьких заради досягнення якоїсь цілі, про те, що обман завжди викривається і не завжди все буває чесно, надмірна наполегливість, яка не завжди приносить користь, серія, яка навчає нас цінувати те, що маємо, серія про заздрість, цинізм, дружбу, самотність та багато інших тем. Як ви зрозуміли, мультфільм «Губка Боб» зачіпає одночасно всі теми, які тільки може осилити дитячий мульт. Мораль часто подається через іронію, а не через нав'язування моральності. Саме тому, здебільшого, лише люди старшого віку щитують ось ці закладені сенси. І насправді це надзвичайно тісно пов'язано з довговічністю Губки Боба. Повторюся, що завдяки такому принципу ми можемо дивитися з точки зору як Губки Боба, так і Сквідварда. Все залежить від віку. Мультфільм відчувається легким, він тебе не навантажує, лише підштовхує до думки. А якщо і думати не хочеш, просто насолоджуйся гарно пропрацьованими гегами. Взагалі, ці вище перелічені аргументи щодо вертикального сприйняття може вщент зруйнувати одне питання. А як же нові сезони? І я погоджуся, у нових сезонах все, що я перелічив, ніяким чином не працює. Тому, задля прикладу, я беру ось ці канонічні сезони, над якими працював Стівен Гілленбург. А якщо ви хочете, щоб я детально розібрав кожен сезон Губки Боба і розповів, що ж сталося з нашим улюбленим мультфільмом, напишіть про це в коментарях та поставте лайк під цим відео. Таким чином я побачу ваш фідбек. А можливо, хтось взагалі захоче підтримати мою роботу фінансово. Є Patreon, спонсорка та карта. Буду безмежно вдячний. Гумор як найважливіша складова Губки Боба.
Майже всі мультфільми, особливо для молодшої аудиторії, використовують гумор як один із прийомів утримання уваги. Це важливий аспект існування драматургії, без якої важко уявити будь-яку серію мульта чи кінопродукту. Губка Боб не просто використовує його, бо так потрібно, а одразу будує серію на фундаменті гумору. Абсолютно кожна серія перших сезонів – це просто скарб мемів і геїв. Стівен не боявся складних каламбурів, абсурдного, нічим не поясненого гумору, візуального гумору, пародій, іронії і безліч іншого. В нього та інших авторів прекрасно виходило прописати жарт в декількох площинах. Примітивно для дітей, по типу фізичної комедії або смішних слів, і для дорослих з контекстом. В даній сцені діти помічають лише частину з гумором. У вас, пане Крабс, штани розстібнуті. Дорослий бачить також класичний сетап. Шукай гусака в розгіллі. Він укаже напрямок. Тому, коли ви чуєте від дорослого, що це просто тупий мультфільм, знайте, що ця людина абсолютно так само реагуватиме на будь-який комедійний фільм чи мультфільм, який будується на сатирі. Щоб розуміти Губку Боба, треба вміти в сатиру. Саме змішання багатьох різних стилів гумору зробили Боба настільки попкультурним в плані мемів, але про це ми поговоримо окремо. Наразі важливо розуміти, що Стівен не боявся експерименту, і для нього гумор – це не просто прийом у мультфільмі, а прийом, який він заклав у культурний код Губки Боба. І я зараз вам це доведу. Згадайте так звану втрачену серію Губки Боба під назвою «Літаюча губка». В ній ми бачимо класичний сюжет, за яким Губка Боб вирішує навчитись літати. Здавалося б, чим ця серія відрізняється від інших. На хвилиночку забудемо про самого Губку Боба та так звану класичну оповідь. Серія починається з того, що пірат дізнається про існування втраченої серії, після чого він намагається її віднайти. Ось цей 8-хвилинний сюжет про пірата містить в собі так багато сатири, що про нього можна говорити окремо. Пройдемося по порядку. В першу чергу, сам пірат Печі з штучною бородою і папугою на мотузках виступає як ведучий в спеціальних епізодах. Його персонаж – це збірний сатиричний образ з інших ведучих мультфільмів, особливо тих, хто намагається бути крутим. Також Печі часто з'являється в спеціальних епізодах, що може бути сатирою на спроби телеканалів збільшити рейтинги за допомогою особливих випусків. Він максимально стереотипізований пірат. Несправжня борода, пов'язка на око, крюк на руці, палиця замість ноги. Вся ця карнавальність нагадує іронічно-абсурдний спектакль, який намагається завдяки кліше висміяти кліше. Це живий актор, який, ламаючи четверту стіну, зображає також фанатів мультфільму, оскільки в світі Губка Боба він є головним засновником фан-клубу. Але головне навіть не сам образ, а те, яку роль він відіграє саме у цьому епізоді. Як я сказав, він намагається віднайти загублену серію, і це знову ж таки виглядає максимально абсурдно. Саме у цьому реальному світі Печі відбувається абсурд, який працює у підводному світі, але не працює у нашому. Тому це такий подвійний самостьоп. Про це можна говорити ще довго, але давайте дійдемо до найголовнішого гага цієї серії, а саме 2-хвилинну ходьбу Губки Боба. Після того, як пірат все-таки знаходить епізод і вставляє касету, все, що він бачить, це те, як Губка Боб просто йде. Стівен не боявся експерименту. Цей момент погано вплинув на оцінку серії, але це те мистецтво, про яке я торочу на своєму основному каналі. Цей прийом просто деконструює все сприйняття і вимоги фанатів до творців. Звісно, після цього гега йде повноцінна серія, хоча пірат встигає зректися Губки Боба і знову його полюбити. Але саме головне те, що гумор будується не лише як прописані жарти в діалогах, а набагато глибше. Весь світ Губки Боба існує на фундаменті гумору, а не навколо головного персонажу. А іронія – це як лейтмотив, який і зробив цей мультфільм настільки культовим. Музика – творець атмосфери. Давайте трішки розслабимось від такої душної оповіді і просто послухаємо декілька мелодій.
тепло на душі, чи не так? Ось ці всі композитори, на чолі з Стівом Белфером, змогли засоціювати наше дитинство з легкою гавайською музикою на укулеле та інших інструментах, які для нашого регіону є нетиповими. Тут знову ж таки можна писати окрему книгу тільки про музику у губці Бобі, але я не можу хоча б поверхнево не вказати на деякі моменти, бо це дійсно той третій кит, який закриває концепт мультсеріалу. Музика не виступає фоновою затичкою, лиш би не було тихо, а доповнює сюжетні акценти. Мелодія задає настрій та розуміння того, що відбувається на екрані. Часто вона слугує як підсилення комізму або ж як сюжетний елемент. Цей фірмовий стиль став ключем до впізнаваності у мас-медіа. Окремо від музичного супроводу варто згадати і звуки, які не просто додають атмосферності, а й дуже часто слугують як панчлайн у жарті. Крабс – це... І цими губами ти цілуєш свою маму? Так, іноді, але не часто. Часто звуки є підкресленням емоцій і взагалі додають конкретики у різних ситуаціях. Вони настільки влучно їх описували, що стали мемами. І навіть зараз, коли ти чуєш ось це, навіть без контексту в тебе з'являється легенька усмішка на обличчі. Я говорю про тему музики дуже абстрактно, оскільки повторюся, що це велика тема, а ми і так вже затягнули наш стандартний хронометраж. Я додам в своєму телеграм-каналі декілька плейлистів з музикою з губки Боба, а також хотів би додати на кінець розділу. Спробуйте подивитися бодай одну серію, акцентуючи увагу саме на звуках. Ваше сприйняття повністю зміниться. Це як неначе вперше побачити цей мультфільм. Розділ 4. Поп-культура. Меми. Меми, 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 меми. Губка Боб, Патрік, Сквідвард, Панкрабс, Планктон – кожен з них став культурним феноменом. Успішність мультфільму запустила попкультурну бомбу, яка все дужче і дужче вибухає з кожним роком. Спочатку мерч, товари для дітей, різного роду продукція, як і у всіх, по суті, успішних мультфільмах, але з часом популяризація жовтого вийде взагалі на інший рівень. Ви просто задумайтесь, як довго ви можете посьорфити соціальні мережі, не наткнувшись на мем з губки Боба. Але чому він настільки популярний? Губка Боб пройшов перевірку часом, а точніше його гумор. В нього дуже багато хороших коротких жартів, які будуть зрозумілі навіть без контексту. Абсурдний і гнучкий гумор чудово форситься в неті, оскільки дуже легко адаптується до різних контекстів. Саме період популярності Боба співпадає з періодом розповсюдження інтернету для звичайних юзерів. Губка Боб став окремою підкатегорією гумору. Тобто вистачає звичайної картинки персонажа, щоб це викликало у нас якісь емоції. Навіть сам жарт не потрібен, щоб орнути з викривленого Сквідварда або ж з пана Крабса смішного ракурсу. В сучасному постіронічному сприйнятті всіх персонажів ми розуміємо ніби одночасно в контексті і поза контекстом. Нам так в'їлися в голову звичайні персонажі, що навіть не варто замислюватися, аби читати мем. Варто просто побачити персонажа, бо він точно уособлює і відтворює саме свій характер. Згадайте кількість пародій, які створювали у ранньому інтернеті по губці Бобу. Здебільшого ці творіння були маргінальними, але непогані по гумору. Хоча в дитинстві взагалі не викупав прикола. Безкінечна кількість пупів, переозвучок і іншого любительського контенту посіяли свої плоди. Люди намагались перевершити себе. І все дійшло до професійної анімації в адаптації аніме. Кількість продукції буде лише рости і рости, чого лише вартує трансляція безкінечного губки Боба, яку генерує штучний інтелект. 2006 Honda Civic. What's that? 2006 Honda Civic. Але не тільки анімація
вплинуло на поп-культурність серед нормісів, а й ігри. Спочатку вони створювалися різними великими компаніями, звісно, з комерційних поглядів. Капіталісти видають з франшизи останній цент. Губка Боб – працівник місяця, Супергубка, Губка Боб – битва за бікіні-ботом, а майже через 20 років її ремастер, шутери по Губці Бобу, гонки, різноманітні платформери і дуже багато флеш-ігор. Ну і, звісно, мобільні помийки. Деякі ігри були дійсно хороші, в деякі неможливо було грати, але сам факт існування їх тільки допомагав франшизі. Попкультурність самих ігор по губці досягла такого піку, що це все переросло в безкінечне сміттєзвалище іронічних хорорів по Губці Бобу. Звісно, вони всі криві, але в першу чергу вони існують як мем і елемент попкультури. Таким чином ми бачимо, що Губка Боб зміг вплинути не лише на категорію дитячих мультфільмів, а й на глобальну сучасну культуру, яка найбільше розвивається саме через соцмережі. Безкінечний потік мемів та різних гегів ще на десятки років увіковічать перші сезони в нашому інтернет-просторі. Губка Боб став більше, аніж попкультурний продукт. Розділ 5. Так в чому геніальність Губки Боба? Знаєте, наскільки абстрактне питання, настільки ж абстрактна й відповідь. Ми деконструювали мультсеріал на найсильніші його сторони, щоб побачити будову Губки Боба із середини. Як би це не звучало, але по факту геніальність полягає у комбінації геніальних, незвичних складових. Вертикальне сприйняття, унікальний сеттінг, складний гумор, геніальна музика. Ось це поєднання експерименту створило справжній культурний феномен. І найголовнішим є те, що це люблять люди. Стівен Гіленбург мав чітку ідею – створити мультсеріал, який буде дарувати людям радість. Навіть корпорації, які десятки років намагаються вивести формулу успішного мультфільму, зазнають невдачі через роки, оскільки швидко втрачають актуальність або не проходять перевірку часом. Губка Боб зумів поєднати в собі ці дві складові. Вічні теми стосунків, дружби, соціальних питань завжди залишатимуться актуальними та пройдуть перевірку часом, оскільки вони чітко закріплені гумором. Тепер Губка Боб диктує умови гри, а не навпаки, як це часто буває в сучасному світі, де кожен культурний продукт стає гіршим за попередній. Губка Боб – це той доказ, це той аргумент, який свідчить, що справжня геніальність і культовість можуть бути досягнуті через душу та мистецтво, а не шаблонні алгоритми. Ось чому ми любимо цей простий, але складний мультфільм «Губка Боб. Квадратні штани». Дякую Стівену Гіленбургу.